Пане Малкович, вітаю! Востаннє ми зустрічались з вами на кінофестивалі в Одесі. Чи стежите ви зараз за подіями в Україні? Звісно, я стежу. Ситуація в Україні, звичайно, дуже хвилює. Бережіть себе, українці! На вас сьогодні краватка дуже схожа на українську. У нас такі носили дисиденти. Дійсно, насправді це австрійський метелик. Нещодавно ви взяли участь у фотопроєкті, де копіювали легендарні портрети Сальвадора Далі, Джека Ніколсона, Че Гевари та навіть Мерлін Монро. На фото ви настільки схожі на своїх персонажів, просто диво. Можливо, не настільки. Але фото дійсно вийшли чудовими. Кожен образ був певним викликом для мене. Я отримав справжнє задоволення від цієї роботи.